У Мукачеві відкрили продовольчі ринки. Обмеження щодо їх роботи, прийняте рішеннями комісії ТЕБ і НС Мукачівської міської ОТГ, діяло до 27 квітня. Відтак, із вівторка, 28 квітня, продовольчий центральний ринок працює у звичному режимі із дотриманням певних обмежень. Безпечної дистанції, маскового режиму як для продавців, так і покупців, забезпечення персоналу засобами індивідуального захисту, зокрема захисту для обличчя та очей і рукавичками. Щодо останнього, то за словами продавців, адміністрація ринку виконала цю умову і забезпечила цими засобами торговий персонал. Варто додати, відновив роботу ринок і просто небо. По всьому периметру ринкової території активно продають продукти рослинництва та овочівництва місцеві фермери, інші торгують насінням і садивним матеріалом тощо. Ми усі гроші вклали, а не маємо як продати. Треба почувствувати і нам трошки. Ну, ми займаємо тим, ми не перекупляємо, я вирощую сама. Да, треба би нас підтримати мало. Хоча ми на вулиці, ми все оберігаємо. Ми б теж хотіли що-небудь заробити. Уже скільки ми вдома сидимо? Ну так перший день підходять. Да, сьогодні, звісно, вже підходять. Люди питаються. Я торгую вже 15 років тут на базарі. Люди питають. Звісно, раді. А що, як без роботи сидіти? Чи за сьогоднішній день підходять до вас вже покупці, чи є? Мало є. Не так много, ну, так. Люди ще бояться виходити, та мало є, немного. Без зарплати, без нічого. Нам всім треба їсти, нас треба сім'ї кормити і все остальне. Так що ми раді, звичайно, що відкрили ринки. Нам всім треба працювати і треба сім'ї кормити. Дякую. Варто додати, дозвіл на торгівлю на приринковій території за умови дотримання санітарних та протиепідемічних норм із 28 квітня 2020 року підтверджують у Мукачівській міській раді. Оскільки, цитую, пряма заборона на здійснення такої діяльності на території ринків чинними нормативно-правовими актами не передбачена.